представляете? Живий будильник. Короче, прийшла. Ну що ж, зараз мені дуже треба. Дякую тобі, моє сонце. Друзі, всім привіт на моєму каналі. Наливайте чайочок і сідайте поудобні на свій любимий диванчик з якимось одіялком, пледиком. Наливайте собі каву. Сьогодні в нас з вами буде дуже-дуже цікаве відео. І ми з моїм малышом розкажемо вам і покажемо дуже багато цікавих речей. Я ще не знаю, що мене очікує. Я зараз буду розпаковувати посилку з Індії від моєї однієї підписниці. І я надіюся, що вам буде дуже цікаво. Що ж, погнали? Так, давайте спочатку подумаємо, чим би мені то все розпаковувати. У мене навіть так з собою нема нічого. Обов'язково його відправлю прямо завтра. Власне, мені дуже зручно. Думаю, надіюся, що воно... От просто... Ви самі знаєте, що я знайшла. Але найбільше приголомшлений оцей гном. Давайте вже. Welcome back to my channel. Let's go on. And we will see what we will see. Зином, блін. Бачу ще одне. Це таке саме. Да? Ну, це одне, напевно, теж запаковане. Да, теж запаковане, але одне я лишу, напевно, на потім. Так, друзі, дивимося, що у нас тут є. Так. Перша річ. Вау. Ну, за це дякую, окремо. Блін, це круто. Ось таке пальтішко прислали. Це від фірми якоїсь Пасеро. Круто. Клас, яка куртка. Дякую тобі, Камілочко. Ну, зараз я вам це продемонструю, як це виглядає на мені. Дуже красиве чорне пальто, я якраз таке саме хотіла. Круто, клас. Не можу сподіватися, що в мене таке є. Далі, тут йдуть ось такі колготки. Скільки солодкого, я в шоці. Записочка. Дивіться, мені прислали записочку. Подивіться, як це мило. Ой, блін, впало. Друзі, от ця куртка, отже, я вділа її на те, в чому я була, і я навіть ще не бачила це в дзеркалі, але я відчуваю себе в ній просто прекрасно. Дякую тобі, моє сонечко, за такі подарки, я просто, з мене теж сюрприз, я тобі обов'язково його відправлю прямо завтра. От, і цей, або може навіть сьогодні, якщо пошта ще не закрилась. Ну, коротше, друзі, пишіть. Яка вам куртка найбільше всього сподобалася? Ставте палець вверх. Hi guys, welcome back to my another video. Please follow my channel. О, друзі, в мене сьогодні нова розпаковка. Та-дам! Ну що ж, друзі, будемо потихеньку вже розгуплятися, що тут таке. От, будемо розпаковувати. Будемо акуратно отакого ножничками, тому що я боюся раптом там щось дорогуще, і ми то все просто порвемо. Бо минулий раз, як приїжджала косметика, я отакого рубала, пам'ятаєте, як ми її розпаковували з вами? Так. Глянемо з вами, що тут у нас є. Я не любительниця отакого. Відкривати такі коробки, тому що дуже сильно розпалося, але що поробиш? Манікюрними ножничками. Ось. Вказано правильно мою фамілію. Ось. Так. Це я потім викину. Я сьогодні була дуже неймовірна така під впечатленням, бо вона мені вже написала, що посилка буде, і я вже чекала так з 7 ранку. Ну, а посилка прийшла десь в 11, десь так 12:36. От. У нас така їздить машина,
ДПД, відправка пошти. То мені якраз така величезна машина, мені подзвонили, сказали, що вам посилка, я обрадувалася. Ну, звісно ж, вона мені написала на інстаграмі, що посилка буде, я вже знала попередньо. Вот. Але дуже-дуже приємні такі неочікувані речі. Ой, я бачу, що це щось прикольне клас. От саме класне, це коли ти розкладаєш упаковку, що ти не знаєш, що там є. Оце реально дуже круто. Дуже класне відчуття. Да, Люк, ти теж ще не знаєш, що там є? Момент. Не можу розрізати. Помагай, помагай мені відкривати. Давай, давай, давай. Кусай, кусай ту коробку. А, друзі, вже 53 хвилини прийшло, я вам ще нічого не показала. Все, ми відкрили коробку. І зараз будемо з вами потихеньку діставати все, що тут є. Так? Як все тут таке? А ну? Тепер. Тепер. Пограй. Зроби так ще раз. Я не можу знімати. І так кожен день. Але саме цікаве в нас далі. Давай подивимося, що в нас тут далі. Цукерки, цукерки, ще цукерки. Клас, що це таке? Боже, щось класне таке. Дивіться, друзі, це светрик такий гарний. Прикольно. Далі. Вау, що це таке? Клас. Хер шампунь, раз. Хер ритуал кондиціонер. Якраз мені дуже треба. Дякую тобі, моє сонце. Спасибо. Так, це щось таке. Я не знаю. Шапочка. А ну давайте поміряємо. Ні, ми поміряємо вже, коли я буду пальто вам показувати. Ще одна шапка. А це що таке? Ну, пахне якимось магазином. Дуже приємно, дякую. А це що таке? Це, напевно, штани. Ні, це маєчка. Це така тепла кофта. Вау, клас! Я хочу прочитати, що тут в цій записці є. Я в шоці. Це гроші? Блин, я не буду показувати вам купюру. Його пересадив, нафіг ти мені гроші прислала. Ну навіщо, ну блин, ну сонечко, ну я не заслуговую настільки уваги. Ні, все, я виключаю. Друзі, всім привіт на моєму каналі. Всіх вітаю, всім привіт. І сьогодні у нас посилка. Напевно, теж двостороння. Але другу сторону я вже, напевно, вдівати не буду. Отже, от, і до неї є ще ось такий шарфік. Зараз попробуємо його теж
якось вдіти. Я ніколи не носила шарфи. Блін, пахне просто Індією якоюсь. Я хочу в Індію. Коротше, це, напевно, ось таким чином воно вдівається. От просто ви самі знаєте, що я з накладним поки що волоссям кожен. Тут, коротше, молнії нема, але от, ну, воно якось ось так дивиться. Ставте під цим відео коментарі, чи ви б вділи таку куртку. Чи це... Позор, я пересуваю. Не знаю. Не знаю, тому що зараз холодно і любій куртці треба радуватися. І я все одно навіть за таку куртку дуже радуюсь. Ну, коротше, з таким воротничком і з таким шатиком. Тож так по-діловому. От. Не знаю. Всім хай! Ну що ж, друзі, я перейшла на ліжко, бо мені щось там трошки тісно, так. І це, я хотіла сказати, що якщо вам подобається це відео, то ставте лайк. Ох, друзі, ціла свалка подарків. Я, чесно кажучи, приголомшена. Але найбільше приголомшлений оцей гном. Всіх цілую. Дякую тобі, сонце Каміла. З мене подарок взаємно. Всім па. Скажи мені, скажи всім па-па. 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 Отже, ця курточка, друзі, вона є двохстороння, і давайте подивимося, яка її друга сторона. Друга сторона, в ній йдуть кармани. Ну і, звісно, вона, я так поняла, не закривається по-китайськи. Давайте вдінемо ще другу сторону. Ох, оця сторона, вона ще більше прикольніша, бо тому що тут є кармани. Звісно ж, я буду ходити в такій зеленій стороні, бо тому що... Тому що треба завжди кудись бігти, якісь автобуси, гроші треба десь сховати, ключі, ті самі мобільні телефони, треба все сховати, як завжди. Ну, я вам скажу, вона дуже зручна і з розміром ти вгадала. Перерив між розкриттям посилки, я трошки пограюся зі своїм котиком. От, іди сюди. Ти сюди на подушку. Коротше, друзі, давайте дивимося далі, що у нас в посилці. На ліжку буде набагато зручніше. Так, далі в нас іде носочки. Боже, дякую тобі, моє сонечко. Так, і за це дуже дякую. Муа. А далі я не можу... Ні, я це ще не можу підставити. Оце що таке? Що це таке? Herbal Extract Dermotica, Herbal Extract Hair Butter. Боже, сонечко, дякую тобі за цей подарок. Боже, це, напевно, дуже дорого. Я, напевно, відправлю тобі це все назад. Я не можу прийняти такого подарку, Боже. Боже, воно запаковано, клас, я хочу понюхати. Боже, як воно пахне, блін, мені якраз такого давно не було. А як я тут закрию назад? Просто тут в Чехії не продаються такі засоби. Боже, клас, маска Депар. Це ж таку в інтернеті цього рекламують. Блін, дякую тобі. Для Люка нова іграшка. Далі, що це таке? Це в нас Herbal Extract Hair Butter, ще одне. Це таке саме. Да? Ну, це одне, напевно, теж запаковане. Да, теж запаковане, але одне я лишу, напевно, на потім. Далі, що в нас далі? Боже! Боже, це ж воно коштує одна така баночка 139 корон. Це дуже смачні такі. Пам'ятаєте те, що я вам розказувала? Блін.
Що тут все є? Що це таке? Давайте подивимося. Боже! Господи, яке красиво! Що це таке? Це шарфік, блін, клас! А це що таке? Чорне довге пальто, але ніколи собі його не купляла сама, бо тому що то грошей не було, то не було якогось такого варіанту. І завжди я купляла отакі короткі курточки. І ще й я довго переважно на них збирала гроші, бо вони були не дешеві. Я пам'ятаю, що я купила джинсову куртку за 5 000 таку в Сент-Лоренсо чи де. Я забула, як той магазин називається, а продала за 200 гривень. Ну, от така от я була дурна. Представляєте? Боже, міряю пальто, а розумію головою, що я таке давно хотіла, реально. Блін, круто. У нас тут таких навіть не шиють. Ось. Ну, таке вже реально на холодну, на повну погоду. Ось капюшон тут є такий. Дуже класний, мені дуже зручно, думаю, надіюся, що воно гарно дивиться. Але все одно, як би воно гарно дивилося, не гарно, я все одно дуже вдячна. Вдячна за такий подарок. Hi guys, welcome back to my channel. And today we will see something beautiful vlogging from Eliza Angel and my another video, so take heart to my channel, bye! We have not a lot of times, we have a little times to make some vlogging, so say hi to my channel, please, bye! Друзі, а ми зараз з вами маємо ще дещо зробити, бо тому що ми маємо ще одне завдання. Так? Hi guys, welcome back to my channel, and today you will see a very beautiful playing content, so let's go on, and we will see what we will see together with you on my channel, so please subscribe if you want to see, if you want to, that I will come back and we will make another video, bye! Yes? Речі, друзі, дуже неудобно з накрутним волоссям знімати відео. Чесне слово, я кожен раз просто не можу. Друзі, ну що, у нас лишився тільки ось цей шарфик, але давайте вже я не буду його розпаковувати. Кілька цей, який дорогий, 350, це чого? Я в шоці, ну сонечко, ну не треба було. Це дуже дорого. Дивіться. Дякую за перегляд. Ставте палець вверх. І можете навіть не підписуватись на канал, якщо не хочете захламляти свою пам'ять на телефоні. З вами була Ліза. Чао!
Хтось по Донеччині, мені показалося. А, показалось. Слідуюча річ, яку мені подарили, це ось ця кофточка. Я так зрозуміла, її теж можна на вулиці одягати. Отже, давайте поміряємо. Я якраз такі речі дуже сильно люблю. Отаке щось вдіти, таке, щоб піти десь на дворику собі погуляти. Можна з люком вдівати навіть. Ну, звісно ж, з люком вдівати захіла, тому що він мене, як я вдіваю якусь куртку, зразу все в шерсті і все розцарапне тут, а в дирках таке стає. Вот. Ну, але хочу сказати, що дуже удобненько. Блін, спасибо. Так тут вона збирається, блін. А що за задумка кофти цікава? Може її можна якось скрутити отако? А, тут вона така йде, як тунічка, така як платічка, напевно. Ну, теж прикольне щось. Блін, крутяцько. Ну, так пахне магазином, блін. Чесно, я собі таких речей давно вже не купляла. Бо тому, що просто нема в продажі тут класних речей. Да й місця в шафі нема, ви бачили, який в мене бардак, да? Ну, коротше. Люк, ну що ти, ти мені зараз там все поб'єш? Зараз він залізе в ту коробку. Чи захочеш сюди, то прийдеш. Друзі, всім привіт на моєму каналі! Наливайте чайочок і сідайте поудобніше на свій любимий диванчик з якимось одіялком, плєдіком, наливайте собі каву. Сьогодні в нас з вами буде дуже-дуже цікаве відео. І ми з моїм малишом розкажемо вам і покажемо дуже багато цікавих речей. Я ще не знаю, що мене очікує. Я зараз буду розпаковувати посилку з Індії від моєї однієї підписниці. І я надіюся, що вам буде дуже цікаво. Що ж, погнали? Так, давайте спочатку подумаємо, чим би мені то все розпаковувати. В мене навіть так з собою нема нічого. Хто перший буде посилку розпаковувати? Я чи ти? Я чи ти? Я? Дай 5. Дай 5. Дай 5. Ну дай 5. Дай 5. Дай 5. Дай 5. Дай 5. А, друзі, в мене сьогодні нова розпаковка. Каміла, привіт! Люк каже, що йому дуже цікаво. От він мені дає тетяк. Він мене не пускає до посилки, от посилка стоїть, а він мене не пускає, він хоче, щоб він каже, що він хоче мене він хоче розпаковку робити, так? Така лічинка. Він мені просто не дає зробити розпаковку. Ти що? Хочеш укусити мене чи що? Вже облизується, він хоче мене з'їсти. Йди! Розпаковка посилки з одним чудом. Він завжди в мене влізає в стандарт, коли приходить щось новеньке. Ну, куди сюди? Ну, скажи, ну тобі цікаво, що там всередині? Що нам прислали? А раптом там
Я не знаю, що там може бути. Ну от що може в таку коробку зійти? Напишіть мені в коментарях, що ви думали, що там таке. Що ти там думаєш? Що там є? Сьогодні. Вонючий. Спочатку в туалеті все цілуєш, а потім я тебе вицілую. Да? А, скажіть, я такий білий, мене можна цілувати. Ось з таким чудом ми зараз будемо розбирати посилку. Я його ще буду сьогодні годувати. Зранку, 5 ранку він буде всіх скавлить, м'якчить і стукає лапами об ліжку, щоб я встала. Представляєте? Живий будильник. Він зранку рівно 5:42 починає отако м'явкати. Друзі, всім привіт на моєму каналі. Всіх вітаю. І сьогодні в нас ось така посилка від моєї підписниці з Індії. Вона прислала мені цю посилку сьогодні зранку. От прийшло на мою адресу. І я дуже щаслива. Я в передвкушенні то все розпакувати. І спеціально не розпаковувала, поки не підготувалася, щоб засняти вам це відео. З вас лайк, це точно. Друзі, всім привіт! І сьогодні в нас щось неймовірне на розгляді. Це ось така ціла посилка. Thank you.